Я перебуваю в офісі творчого об'єднання «Знай наших». Як виявляється, саме тут спливає 80% карантину, знаного на всю Україну, але в першу чергу рівненського художника та музиканта Юрія Журавля. Саме тут ми якраз от формуємо ідеї наші. От зараз якраз дуже актуальна тема – це проведення акції «Повна торба». Тобто ми розуміємо, що зараз під час карантину дорослі розуміють, що йо-майо, якась має бути економічна криза, всі бояться витрачати гроші. І спеціально для цього ми всю цю продукцію, яка в нас є, ми збираємо разом і протягом 2-3 годин запаковуємо повні торби і відправляємо адресатам. У вміст так званої повної торби Юрія Журавля входять видані торік, книжка та розмальовка «Знай наших», а також раніші його твори – книги «Битви за рідну землю» та «Мазепа. Крок до правди». А ще альбом «От Вінта» під назвою «Пілотка». Автор розповідає, на кожному подарунковому екземплярі особисто ставить іменний підпис за допомогою фірмової печатки, тож щодня цей процес відбирає щонайменше годину-дві. Як би там не було, часу вистачає також і на інші проєкти. Одним з таких є дитяча вистава «Рібка», прем'єру якої вже після карантину планують влаштувати в Рівненському театрі «Ляльок». Ідея цієї вистави, тобто є три таких каскаря, каскарки, три бабусі, начебто, які хочуть своїм внучатам розказати про казочку «Рібку». Вони беруть звичайні шкарпетки, які вони от тільки що відв'язали, і в якийсь момент ці шкарпетки раптом перетворюються на ляльки. Оце, тобто, от, кіцька Варварка, внучка, як там її звати, я забувся, Мінка. Вона тут гола поки що. Окрім музичного супроводу від гурту «От Вінта», для вистави «Рібка» учасники об'єднання «Знай наших» забезпечують декорації і навіть образи головних героїв. Задіяних у виставі «Ляльок» власноруч створює майстриня Наталія Сьомчик. Каже, до карантину нічого подібного ніколи не робила. Я вміла плести, але я ніколи не плела іграшки. І мені здається, що карантин – це якраз той період, коли можна найкраще реалізувати всі свої можливості, і часу вистачає якраз на таку творчість. Я взагалі за час карантину і такої творчої діяльності багато чого навчилася. І це і монтувати відео, і знімати, і світло виставляти, і розмальовувати. Попри різноманіття творчих зацікавлень, Юрій Журавель – то передусім рок-музикант, а головною роботою рокерів є, звісно ж, концерти. Сьогодні гурт «От Вінта», як виявляється, доволі регулярно влаштовує їх в режимі онлайн. На нашому онлайн-концерті були глядачі з усього світу, тобто і представники української діаспори Аргентини, Америки, Іспанії, Італії, Європи і багатьох континентів, тобто і Африки, і Австралія навіть нас чули і бачили. Звичайно, не вистачає голосів наших глядачів, але доводиться якось адаптуватися помаленьку, знову ж таки, і приємно відчувати зворотній зв'язок, коли народ лайкає, поширює, ділиться, підспівує хоча б літерами. За словами Юрія Журавля, кожен його концерт у режимі онлайн переглядає близько 1500 чоловік. Через тиждень, каже, загальна кількість переглядів досягає до 50 000. Максим Коломис, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.